Захищаючи Україну, свою родину та кожного з нас від російської ворожої навали. Пекучий біль і гірський смуток війни чорним крилом знову торкнувся Сенчанської громади. Героїчно захищаючи Україну від російських окупантів, 21 січня 2024 року загинув солдат 44-ї окремої механізованої бригади Доленко Дмитро Олександрович, який отримав несумісні з життям поранення під час мінометного обстрілу у Харківській області. Народився воїн 1 липня 1982 року у селі Вовківське Лопицького району Полтавської області. Навчався в Корсунівській школі, закінчив 9 класів у 1997 році. Далі продовжив навчання у Заводському ПТУ номер 32, де здобув професію маляра-штукатура. Після навчання з 2000 по 2002 роки проходив строкову військову службу. З 2002 року по 2016 рік жив у місті Полтава та працював водієм на Полтавському хлібозаводі. У червні 2016 року приїхав в рідне село та почав працювати водієм у товаристві «Корсунівське». Спочатку повномасштабного вторгнення, а саме з 26 лютого 2022 року, був мобілізований до лав Збройних сил України. Без краплі сумніву пішов захищати свою батьківщину. Дмитро гідно виконував свій військовий обов'язок та до останньої хвилини залишався вірним присязі. Мужнього воїна Дмитра Доленка завжди пам'ятатимуть
чесним, щирим, відповідальним, працьовитим, справжнім патріотом України. Він не міг залишатися осторонь піти, що прийшла російським чоботом на нашу українську землю. Він любив життя і людей, працю і свободу. Хотів жити у мирній, вільній і незалежній Україні. На жаль, клята та жорстока війна продовжує забирати тих, хто усім серцем любив та вірив у свою країну, її світле і мирне майбутнє. Війна забирає найкраще. У глибокій жалобі жителі громади розділяють біль непоправної втрати та щиро співчувають родині загиблого захисника. У вічній скорботі у нього залишилися батьки, сестра та трирічний син Артем. Низько схиляємо голови в пошані перед пам'яттю вірного сина України, відважного воїна Дмитра Доленка, якого обрано навіки служити небесам. Світла і вічна пам'ять про нашого земляка назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії нашої України. Герої не вмирають. Україна переможе. Слава Україні! До прощального слова запрошую директора товариства «Корсунівська» Трубненка Костянтина Вікторовича. Діма працював у товаристві з 2016 року. Він був відповідальною та старою людиною, мав багато друзів. Колеги по роботі його пам'ятають як щирого, веселого, готовий підійти в будь-який момент на допомогу, як найкращого товариша. Добрий, світлий помин про покійного зв'язника нашої країни назавжди залишиться в пам'яті рідних колег, у всіх, хто його знав, любив та шанував. Сумуємо разом з вами, низько схиляємо голову у скорботі. Нехай душа загиблого воїна знайде вічний спокій. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Хай Господь дарує Царство Небесне, час та вічний спокій його душі. У ці скорботні дні вся наша громада глибоко сумує та співчуває рідним нашого захисника. Вся сенчанська громада розділяє біль непоправної втрати і висловлює співчуття всім рідним і близьким покійного. У наших серцях, у нашій пам'яті Дмитро навічно залишиться привітним, чуйним, добрим сином, батьком, братом та другом. І водночас незламним героєм, безстрашним воїном України. Слава герою, воїну Збройних сил, який віддав своє життя за те, щоб блакитним і мирним було небо над Україною. Прошу вшанувати пам'ять загиблого Доленка Дмитра Олександровича хвилиною мовчання. Він бездоганно виконав заповідь з приводу любові ближнього. Люби свого ближнього, каже Господь, як самого себе. Його серце, дорогі браті і сестри, перестало битися заради того, щоб наше з вами билося. Чи закінчуються добровольці? На превеликий жаль, закінчуються. Воїни, які є новітніми в нашій українській історії, це є наші небесні захисники, які нас з вами охороняли в земному житті, і коли вони відходять у загробне життя, будуть нас захищати звідтам і будуть чекати і підказувати нам, як діяти у цьому земному житті. Та державний прапор України. Thank you.
і прийми створене Божою рукою тіло, яке до тебе, що його породила, знову вертається. Те, що було створене на образ Божий, прийняв творе. А ти прийняв.